Ви сьогодні побачили представлення нового складу Рахункової палати. Хочу вас запевнити, що цей орган буде ефективним в частині фінансів, і цей орган, за який почують всі і вся. Для мене дуже важливо, щоб ми зробили повне реформування цього органу. Я, коли подавав свої документи на, як кандидата на члена Рахункової палати, визначив для себе 5 основних напрямків. Перше – це повністю реформування Рахункової палати згідно нового закону. Друге – це максимальна медійність і відкритість нашого органу. Третє – це публічні конкурси на заміщення вакантних посад в наших представництвах в регіонах. Четверте – це максимальна ефективність діяльності нашого органу. І п'яте – це міжнародна взаємодія і співпраця. Я прикладу максимум зусиль, щоб ці всі принципи були дотримані і щоб ми максимум отримали з Рахункової палати такий ефективний орган, який би дійсно показував на неефективність використання державних фінансів, розкрадання державних фінансів, щоб вказував на те, що на сьогодні відбувається не так в системі державних фінансів. Якщо нам будуть, я тільки що казав своїм колегам, якщо нам будуть дякувати люди, тоді ми працюємо ефективно. Я казав сьогодні Андрію Володимировичу, якщо на нас будуть жалітись, значить ми робимо все правильно. І це початок. Я думаю, що ми будемо залучати вас до подальшої співпраці. Для мене дуже важливим є співпраця з журналістським корпусом, тому що це максимальне висвітлення нашої діяльності. На превеликий жаль, було упущено в моменті медійності Рахункової палати. Зараз ми це все поновимо, і я сподіваюся, що ви почуєте про нас все, ми оновимо сайт, будемо виставляти на сайт нашу діяльність, і я думаю, що максимальна відкритість вже буде з наступного тижня в частині взаємодії з засобами масової інформації. На сьогоднішній момент я вам не скажу, як буде виглядати ця рада, але я максимально в короткий термін, я хочу, щоб в цю раду входили як представники депутатського корпусу, як входили представники професійних громадських організацій в частині публічних фінансів, і щоб ця рада не була органом, який би там заговорював або блокував роботу навпаки Рахункової палати, а навпаки давав стимул роботи Рахункової палати. Я думаю, що в Раду війдуть максимально ті люди, які працюють в системі державних фінансів. Тобто, якщо це народні депутати, то це ті, хто працює в комітеті з бюджету. Якщо це громадські організації, це ті, хто працюють з частиною державного фінансування. Якщо це міжнародні спостережі, тому що у нас на сьогодні вже є пропозиції від наших колег, наприклад, з Польщі, що колишній член Рахункової палати так само готовий бути членом спостережної, чи наглядової ради, чи громадської ради. Я ще не знаю, як ми її назвемо, в допомозі нам тут реформуванні. Я знаю, що у нас є дуже багато вже залучених міжнародних коштів для того, щоб реформувати нашу інституцію. І зараз максимально з понеділка ми вже займемось перемовинами з нашими партнерами, яким будемо показувати нашу публічність і прозорість, і будемо залучати їх до роботи. Тобто це буде громадський сектор, який розбирається в фінансах, депутатський корпус, тому що ми безпосередньо орган підзвітний Верховній Раді, і це буде міжнародні інституції, які є фахові у частині публічних фінансів.